Сьогодні в міській раді Рівного відбулася четверта передача дронів для наших захисників. Голова Городоцької сільради спільно з очільником Рівного Віктором Шокерзяном передали 12 безпілотників одразу для 5 військових частин. Серед інших «Мавіки» потрапили і до бійців 148-ї окремої артилерійської бригади десантно-штурмових військ. Захисники кажуть, дрони – це їхні очі. Вони допомагають відслідковувати свої позиції та знаходити ворожі. А завдяки тому, що вони ще й обладнані тепловізорами, військові можуть контролювати дії противника навіть вночі. Саме ці дрони – це найкраща модель, вони йдуть з тепловізором, це Mavic 3T. В чому їх плюс? Ми можемо працювати з ними вночі. І це дає нам перевагу. Ми бачимо ворожі цілі вночі і проводимо розвідку, коригуємо вогонь, тому це дуже хороший дрон для нашої роботи, саме для артилерії. Селищний голова Городоцької ради Сергій Поліщук розповідає, аби підтримати Збройні сили України, шукав спосіб закупити дрони, адже отримував чимало запитів від військових допомогти з цим дороговартісним обладнанням. Коли ми вирішили закупити даного типу дрони, ми стикнулися з оформленням процедури закупівлі. Досвіду в нас в цій галузі не було. Почали моніторити в системі «Прозоро», як закупляють дані дрони інші громади в Україні. І побачили, що наш найближчий сусід, Рівненська міська рада, за 2023 рік закупівля дронів Рівненської міської ради увійшла в топ-5 процедур закупівлі. Після чого Сергій Поліщук звернувся до Рівненської міської ради з пропозицією співпраці. Тож невдовзі було підписано відповідний меморандум. І тепер дві громади спільними зусиллями наближають нашу країну до перемоги. Вони побачили нашу програму, яку ми започаткували у 23-му році, її прийняли. І в свою чергу вони теж долучились саме фінансуванням. Сьогодні вони фактично дали нам субвенцію 10 мільйонів гривень. І будуть продовжувати так само давати фінансувати, адже вони теж хочуть допомогти Збройним силам України. Декілька громад ще теж хочуть долучитись, поки ведемо гучні переговори. Але я думаю, що це хороша ідея, така об'єднати саме зусилля на закупівлю «Мавіків» і передавати нашим Збройним силам України. На цьому співпраця Рівненської міської та Городоцької сільської рад не завершується. Чиновники кажуть, залежно від запитів, будуть намагатися закрити потреби наших військових. Ірина Грабчак, Вероніка Каюда та Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.